Куди ви йдете? На море йде. А на морі дуже класно. Добре, будемо купатися, так? Да? Так, да, будемо купатися. І ще трошки ми пройдемо. Ми майже пройшли. Знайшли в морі медузу, покажи, Акимушка. Це медуза така, вона з водою злилася, так? Да? Медуза повалась. Так, да. То вже медуза була не жива, так? Да? Так, да, не жива. Ну, і це, що з неї залишилось. Вони не... морем прибиває до берега. Це вже третя за сьогодні, так? Да? Так. Да. Настюшка, тепла вода? Ну, та медуза вже поплила. Приїхав такий пупіт новий. Вже включаю його. Тут є чотири, вроді чотири режими, да? Три чи чотири? Чотири. Зараз знімаємо. Чотири є режими. Добре. Зараз я включу. Включай. Короче, тут всякі режими, треба нажимати. А не появились зелені кнопочки? Де? Тут, короче, появляється зелений... кнопочки, і програма сама міняє позиції, і треба встигати все нажимати. Такий режим, де повишаються рівні. Головне не програти. Другий режим, такий легкий спочатку. Ага, і воно ще додає, додає. І третій режим. Ага, третій. Це такий. Треба ловити їх.